Там не пристанок мели, якась така гарзу. 14 липня до санктуарію миру і поєднання у Більшівцях прибув архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Перед храмом його зустріли настоятель Дому отців францисканців конвентуальних отець Міхал Сташак. Львівський митрополит очолив відпустову святу месу, на якій були численно присутні учасники цьогорічного паломництва миру і поєднання. Свою проповідь його ексцеленція почав такими словами: «Стоячи на цьому місці, радію, що можу разом із вами поклонитися Божій Матері у санктуарії в Більшівцях. Моє перебування тут трактую як паломництво миру, бо приношу до володарки прагнення мільйонів людей, яким бракує радості, безпеки і нормального життя, прохання про мир. Прибуваю сюди, аби просити Марію, аби обороняла скривджених і своєю материнською турботою наблизила закінчення війни». Архієпископ М'ячеслав Мокшицький підкреслив, що двері до Матері миру і поєднання завжди відкриті. Митрополит закликав усіх присутніх молитися про справедливий мир для України, про припинення війни. Молімося також за себе взаємно, аби ми були людьми добра і миру. Разом з Марією і Йосифом будуємо добро сім'ї і церкви, щоб добре і спокійно закінчити біг нашого життя, зберегти віру і здобути спасіння. У цьогорічному паломництві, підкреслив митрополит, було більше число духовенства та паломників. Їхня присутність, їхня молитва додає духовного піднесення і окрилює групи паломників. Вони дуже відчувають таку духовну опіку з боку священників, монахів, монахинь, які йдуть разом з ними. Переважно в цьому паломництві йде молодь, яка часто здійснює паломництво у своїх наміреннях, але всіх єднала молитва про мир, аби у нашій батьківщині запанували мир, справедливість і добробут. І як ми почули тільки що в Євангелії від Луки, що Марія є представлена тою, яка не сидить, не є байдужою, яка відразу реагує. Якою є Марія? Якщо подивимося на цей санктуарій, ми можемо побачити тільки цей образ, цю чудову ікону, але ми можемо побачити повні картини, що Марія тут протягом історії робила. Якщо подивимося на санктуарій в Бердичеві чи в Летичеві, так само ці святині були за радянських часів знищені, і все те, що було набуте протягом багатьох поколінь, воно пропало. Але якщо хтось з вас був, чи буде, чи в Люд, чи в Фатимі, чи в Гваделупе, чи в Меджугор'є, чи в Ченстохові, чи в будь-якому іншому санктуарі, то ви можете побачити, що біля ікони Марії, чи біля статуї Марії, завжди є дуже багато подяк. Часом це можуть бути костелі, часом можуть бути навіть невеликі каляски, часом можуть бути маленькі сердечка, але їх дуже багато. Я думаю, що тут не тільки за всю історію існування цього санктуарію можна би було багато побачити цих подяк. Але навіть зараз, за цей короткий період відродження цього санктуарію, думаю, що вже було би чим тут оздобити цей прекрасний образ Пресвятої Діви Марії, бо вона насправді випрошує для нас багато благодати. Такою є Марія. Марія є мамою, яка знає, яким чином своїм дітям допомогти. Часом ми не знаємо, як це сказати, як правильно передати, як назвати, як правильно молитися, скільки молитися. Але вона розуміє, вона знає, вона це вислуховує. Моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцю Всемогутньому. Набагато важче цього року, ну, особлива така ясна справа, що важкість полягає в тому, що ми йдемо в час війни.
А друга причина – це для того, що дуже складні погодні умови. Дуже. Просто ми так виснажені. І в порівнянні з попередніми роками, навіть ми останні два дні, сьогодні і позавчора, і вчора, то ми набагато раніше виходили. Щоб йти в час, коли ще більш-менш, хоча, знаєте, є так, що тепер просинаєшся, встаємо, а тут вже 22 градуси, а це є 5-6 година ранку. Який то паломник, який не має мозолів? Мусять бути мозолі. Ми маємо наміри конкретні, тому є мозолі, але в нас ніхто не скиглить, ніхто не плаче. Всі в таких окремах просто купаються, щоб сонечко не обсмалило. Так що в нас всі чудові паломники. Мене звати Северин, я із катедри. Я йду вже другий раз в паломництві. Це добре, мені подобається. Ноги трудно, але нам допомагає медсестра.